Днями у Чернігів завітала команда проєкту «Доступно.UA» – мобільного додатку, який орієнтований на людей з інвалідністю. Наша задача – окреслити максимально велику кількість локацій. І умовно людина з інвалідністю, яка живе в Чернігові, може ввести параметри, які йому зручні, наприклад, де закладів є туалет для людей з інвалідністю, щоб скористатись ним доступно і якісь звичайні людські потреби свої задовольнити. І він знає, що в цьому ресторані, в цьому банку він може скористатись. І він іде, користується цими послугами. Ми вважаємо, що це буде дуже корисно і для бізнесу, тому що це конкурентна перевага, ми їх виокремлюємо від інших. І для людей з інвалідністю, мам з колясками, маломобільних груп населення. Першим перевіреним об'єктом у Чернігові стала міська рада. Мені дуже приємно, що нас зустріла людина, яка цим займається, і я побачила прогрес. Я в Чернігові вперше, я моніторю міськради вперше, але я побачила прогрес і побачила, що незважаючи на те, що це історична будівля, що це дуже стара будівля. Як на мене, міськрада зробила максимально для того, щоб зробити доступною для людей з інвалідністю. Є моменти, які ми хотіли поправити, ми взяли контакт, ми будемо працювати з міською радою, щоб вони ставали краще, але вже станом на зараз це набагато краще, ніж 4 роки тому. Але місту ще є над чим працювати. Батьки дітей з інвалідністю відзначають певний прогрес, але кажуть, роботи ще багато. Великий плюс те, що у нас з'явилися тролейбуси, маршрутки з пандусами, да? Щоб можна заїхати з коляскою, допустим. Але так, допустим, є в аптеку, багато є аптек, в яких наче роблять пандус, але людина, вона колись це сама не доїде, і тому наша присутність як батьків має бути постійною. Команда «Доступно.UA» перевірила цілий ряд об'єктів у місті – кафе, аптеки, магазини. Загальна ситуація непогана, каже координаторка проєкту. Ситуація в Чернігові трошки краще, ніж загалом по Україні. У вас дуже комфортно, дуже красиве місто, але можна набагато краще. Після модерації у додатку «Доступно.UA» з'являться локації, які зручні для всіх груп населення.